Промова року. Президент Байден сьогодні виступить зі щорічним зверненням до американського конгресу. І у Штатах це традиційно одна з найголовніших політичних подій, коли трансляцію дивляться вся країна, коли меседжі, які виголосить глава держави, дають розуміння, якою буде подальша політика Сполучених Штатів. За підготовкою до виступу слідкує наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, розкажи, що ж відбувається зараз у конгресі. Ну і чому навколо саме цієї промови так багато ажіотажу? Льош, ну зараз в Конгресі останні приготування до цієї, безперечно, події номер один для Америки, State of the Union, звернення президента до Конгресу, коли напряму наживо транслюватиметься і момент, як його кортеж залишає Білий Дім, їде вулицями Вашингтона, приїжджає сюди, в Конгрес. Ну і якщо ви побачите зараз Капітолія, я наших режисерів попрошу вам показати, то дуже незвична картинка, бо сьогодні вночі його оточили величезними металевими ґратами, ну десь у півтора людських зрости. Надзвичайні заходи безпеки, дуже багато поліції. В конгресовій будівлі вже зараз можуть пройти лише конгресмени, ті, хто мають запрошення на виступ президента, ну і окремі журналісти. Ми маємо таку честь. Ближче до вечора перекриють на 4-5 кварталів абсолютно весь цей периметр і для машин, і для пішоходів. Тільки для того, щоб кортеж президента міг спокійно прибути. Ну і якщо говорити про те, що відбуватиметься далі, теж наші режисери вам зараз покажуть цікавий момент. Це трансляція минулорічна, оскільки все відбувається за одним і тим самим сценарієм. І дуже цікавий момент. Це конгресмени за 3-4, можливо, навіть за 5 годин займають місця в залі. Для чого? Коли напередодні виступу, там хвилин за 10, з'являється президент, то ті, хто зайняли ці крісла ближче до центрального проходу, де рухатиметься Байден, аплодують, потискають руки, можливо, з ним перекидаються одним-двома словами, можливо, обіймаються. І кожен конгресмен показує своїм виборцям, що от дивіться, я з президентом, бо цю трансляцію дивиться вся країна. Кожен отримує свою хвилину слави. А про що говоритиме президент? Дуже важливо, і в Білому домі на цьому наголошуватимуть, що багато говоритиме і про Україну, і про війну на українському фронті. Ну і варто дослухатися до кожного його слова, адже він сформулює головні меседжі, і ми з вами зрозуміємо, чого чекати. Ну а як може повернутися американська політика, наприклад, після виборів за Трампа? Про це я поговорив із Олександром Віндманом, людиною, яка відповідала за Європу в Раді національної безпеки Сполучених Штатів. Людина дуже проукраїнська. Він пишається українським корінням своєї родини, адже Віндман із Києва. Дуже цікава вийшла розмова. Будь ласка, подивіться. Олександр Віндман, без перебільшення, один із тих небагатьох людей в Америці, хто дуже глибоко розуміє і внутрішні процеси, і політику США щодо Росії та України. Адже у відставку він пішов з посади директора з питань Європи Ради нацбезпеки США, структура, яка визначає для президента найголовніші підходи та рішення і щодо країн-ворогів, і щодо держав-партнерів. Офіцер американської армії, ветеран війни в Іраку, він народився у Києві, звідки родина переїхала, коли Алексу було всього 4, але зберіг знання української. Я би хотів розмовляти українською мовою, але зараз важко, я буду розмовляти англійською мовою. Саме із Віндманом варто обговорити, як зміняться Штати, якщо на виборах переможе Дональд Трамп. Адже мій співрозмовник працював в його адміністрації. Був серед тих топ-чиновників, яких у липні 2019-го допустили послухати телефонну розмову між Трампом і Зеленським, яка і стала приводом для небаченого політичного скандалу у Штатах. І як підсумок початку імпічмента глави держави, на якому Віндман став одним із зіркових свідків. Що стосується Трампа, то це реальна загроза, і я справді занепокоєний, бо існує хибне уявлення, ніби завдяки певним підходам, харизмі, певній взаємодії можна якось переконати Трампа бути більш прихильним до України. Думаю, що це помилка, бо він дуже злопам'ятний і дуже мстивий. І знаєте, будь-який політичний лідер, не тільки Зеленський, але й будь-хто в Україні, не може забезпечити цю прихильність в умовах, коли Трамп віддає перевагу Путіну і Росії. Трамп обирає авторитаризм і диктатуру, а не демократію. Хоче наслідувати такий тип управління, коли він нікому не підзвітний. Я цілком розумію будь-якого політика в Україні, який зараз намагатиметься зрозуміти, а як працювати з Трампом. Втім, це нікуди не приведе. Але маю сказати, мій прогноз – це мало ймовірно, що Трамп повернеться в Білий Дім.
Віндман визнає, що саме через позицію Трампа, на якого орієнтується значна частина конгресменів-республіканців, зараз застряг пакет допомоги. Але, каже, з Україною це не спрацьовує, коли до надання допомоги намагаються пристебнути якісь додаткові умови. Як, власне, і сталося за Трампа, і на чому за розмовами базується новий план екс-президента зупинити війну за 24 години. Київ все одно робитиме лише те, що в його інтересах, а це подальше звільнення території. І у 2024-му нам потрібно допомагати Україні вибудовувати міцну базу для 2025-го. Що це означає? Україні треба збільшувати потужність війська. Це повинні бути молоді люди, як у Штатах, де на військову службу беруть у 18 років. У нас середній вік військових менше як 30 років, в Україні 43 роки. Тобто перехід від 27 до 25 років для призову є важливим. Потрібно знижувати планку. Це так жахливо втрачати людей, але, на жаль, це війна. І якщо Україна хоче звільнити свою територію, їй потрібно мати молодшу армію. І коли б Штати не надали Україні цю додаткову підтримку, Європа вже активізується. ЄС намагається залатати дірки. Через відсутність поставок зі Штатів вони доправляють більше боєприпасів, більше зброї. І їм справді потрібно робити більше. Проблема лише в тому, що жодна країна чи жодна група держав не може повністю замістити те, що дають США, і Штати таки мають взяти на себе ці зобов'язання підтримати Україну. Аналізуючи і ситуацію на фронті, і великі світові політичні тенденції, Віндман має свій прогноз щодо строків закінчення війни і ділиться ним із нами. Каже, якщо Україна посилить армію, а Білий Дім гарантуватиме безперервність і збільшить свою підтримку, то все це в комплексі дасть позитивний ефект на фронті і цього року, і що найважливіше у 2025-му. Особливо, якщо це буде другий термін Байдена, коли Путіну доведеться ще 4 роки бути у протистоянні із Америкою, що є прихильником України. Це не дасть йому перспектив перемоги. І, думаю, стане передумовою для переговорів про зупинення війни, які можуть відбутися 2025-го. Я б сказав, що ми все ще матимемо війну Росії з Україною аж до 2025-го, але зможемо побачити іншу фазу цієї війни. У 2025 році це може бути момент, коли Україна досягає успіху, проводить наступ. Що ще важливо, на думку мого співрозмовника, щоб Штати сформулювали і затвердили стратегію стосовно України, умовну стратегію перемоги. Бо коли президент Байден, відповідаючи на моє запитання, уперше за ці 2 роки війни сказав, хотів би, аби Україна перемогла, це рішення першої особи має отримати продовження у стратегіях, планах, формальних підходах, які тепер повинні виробити решта американських державних структур. Я розмовляв із Білим Домом, спілкувався у Держдепі та Пентагоні. У них, на жаль, немає стратегії, а тому їхня допомога у захисті України часто не є продуктивною. Так, це українська війна, але Штати мають власні цілі щодо національної безпеки. І США повинні мати власне бачення того, що таке успіх України. Визначити ці критерії, чіткіше визначити, як ми збираємося підтримувати Україну. І ось моє визначення перемоги. Це ситуація, коли Росія зазнала поразки і більше не шукає військових засобів для досягнення своєї політичної мети. А для України наступний крок – це повернути, якщо наразі не всю свою територію, то щонайменше вийти на кордони лютого 2022 року. Я думаю, насправді таке цілком можливо, що Україна поверне контроль над Донбасом. Так, це ще не вся територія, що була у 1991-му, але це істотно наблизить Україну до перемоги. Це рішення, коли Україна отримає дуже багато, і нехай поки не все, що вона хотіла би. Це дасть змогу закінчити війну і не дозволить Росії найближчим часом здійснити ще один напад. Так, питання Криму тоді відкладеться і чекатиме політичного вирішення протягом десятиліття чи навіть кількох. Реальним засобом гарантувати безпеку України Віндман бачить її вступ до НАТО. А наскільки це можливо і чого чекати від Вашингтонського саміту Альянсу, ми домовились обговорити окремо. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».